Місця найпоширеніших ДТП відтепер можуть відслідковувати водії та пішоходи Рівного на інтерактивній мапі. Знайти посилання на неї можна у групі патрульної поліції Рівного на Фейсбук. Даний час поки що на цю карту ділянки концентрації ДТП не нанесені, нанесені тільки місця концентрації ДТП. Але водії та учасники дорожнього руху, наприклад, коли заходять на цю карту, наводять на неї і бачать, що, от, наприклад, Симона Петлюра, проспект Миру, так? Основна причина ДТП є зіткнення. Або, наприклад, наїзд на перешкоду – це вулиця Міцкевича, 10, в районі перехрестя з провулком Ігоря Волошина. Полісмени кажуть, дійсно небезпечних місць у Рівному вистачає, тож і водіям, і пішоходам варто звертати на це увагу. Дуже небезпечно, на мою думку, є Дубенська-Макарова перехрестя. Там постійно, якщо звертаєте увагу, постійно трапляється ДТП. І одне єдине вирішення, на мою думку, те, що я бачу, це є встановлення світлофорного об'єкту там. Проект вже розроблений, узгоджений з відповідним бюро національної поліції, але в даний час чомусь його не беруть, і Координаційна рада там з безпеки руху, чи міська рада, я не знаю, на даний час відкладається його влаштування. Встановлюють на інших вулицях, в той же час, як тут місце концентрації. А ось ще одне небезпечне місце, яке теж нанесено на карту. Пішохідний перехід на Міцкевича 10. Патрульні кажуть, водії часто не помічають тут пішоходів. Там, наприклад, пішохідний перехід виходить прямо на проїзну частину, обмежена видимість, і там бували навіть ДТП з летальними випадками. Тобто в той же час, коли на відстані 300 метрів є один регульований, один нерегульований пішохідні переходи. Тобто, по нормах цей пішохідний перехід не повинен там бути взагалі. І якщо його, я не помиляюся, в 2010 році брали на облік, це місце концентрації ДТП. І якщо там забрати цей пішохідний перехід, тобто ліквідувати його, встановити пішохідне огородження, щоб пішоходи не бігали через проїзну частину, і я думаю, що місце концентрації ДТП там саме собою зникне. Ризиковані місця відслідковують і водії. Є такі у нашому місті та за його межами. Насчет селах можу сказати, от Кроника, школа, навіть діти ходять через пішохідний переход, і скільки раз подавали заявки, щоб типа або надземний зробили, або світлофор поставили на пішохідному переході, бо там село з одної сторони, а школа зовсім з другої. Це недавно було, збила чоловіка машина на смерть, то дівчинку було, збили. На Черняка, тобто там, де перехресток Шухевича і Черняка, там найбільше ДТП, скільки бачила. Не знаю чого, тому що там все ж таки вже світлофор, все є, але там постійно ДТП. Не знаю, вже як в місті чула, що говорили, що воно якесь заколдоване, там, постійно там ДТП. На Боярці отам. А там що? Отам поганий виїзд, і отут, аж де вокзал, теж поганий виїзд. Патрульні сподіваються, що нова карта допоможе водіям та пішоходам бути більш уважними та вберегти себе від небезпек. В майбутньому планують досконалювати мапу, наніжши дані траси Київ-Чоп і, можливо, навіть свіжі ДТП, які траплялися в місті. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.